За останні 50 років населення Землі збільшилося вдвічі. За 4 дні людей стало більше на мільйон. Це найбільша криза в історії людства. Доктор Ніколет Кейман запропонувала Федерацію ввести політику «Одна сім'я, одна дитина». Ми усі за найкраще майбутнє для наших дітей. Як ви збираєтесь це приховувати? Я впораюсь. Дали їм імена? Їх семеро. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Відзавтра кожна з вас виходитиме з дому в той день, який відповідає її імені. Неділя виходитиме по неділях, понеділок по понеділках і так далі. За цими стінами ви будете однією людиною. Карен Сетман. Ваше ім'я? Карен Сетман. Карен, у вас є брати чи сестри? Ні. Хоч де б ви були і що робили, ви жодним словом не повинні згадувати сестер. Де вона, чорт забирай? Що, як понеділок поранена чи мертва? І влада знайде її раніше за нас. Треба їй допомогти. Треба її знайти. Ніхто не має про це знати. Не можна недооцінювати цих дівчат. За нею! Тільки разом ми виживемо.